Слава Україні, друзі! Засадівся я вже вдома з цими афінажами. Вирішив всі кинути справи і сьогодні поїхати на коп в ліс. Кажуть, що дуже багато комарів, але побачу, треба поїхати, трошки розвіятись, бо воно вже ці домашні справи трошки задовбали. Так що зустрінемося в лісі. От я й приїхав в ліс. Вже розібрав все. Повідкривав машину, щоб комарики позалітали. Зараз тако трошки десь сюди піду. Жарко, комарів хватає, але вже намастився, то може не будуть чіплятись до мене. Так, заснімемо перший сигнальчик. Він такий незрозумілий, але перший. Можливо, якась пробка або гільза. Не туди. І що в нас? Дев'ятнадцять-двадцять. Комарі тільки зайшов, намастився, а вже достають. Десь щось. Ага, я ж казав, пробка. Перша пробка. І що? Житомир. Такий перший сигнал. Комарів капець. Напевно, буде чути, як вони зущать. Так. Знайшовши такий гудзик непотрібний. І випали тільки що отакий якийсь час який. Такий механізм. Шкода, що не в позолоті. Мені б він був до речі саме. А як він називався, навіть не зрозуміло. Ну і поки що таке. Комарів капець. Видно, напевно, як літають навіть. І жужжать. Так. Випала на кінець-то перша монетка. Бачу, що це радянська пізня, але перша. Так. 84-й рік. Поки так, перша монетка. І знову такий гудзик. Нічого цікавого поки що. Так, вийшов я на таку доріжку. І трошки охренів, як це викопав. Ще поки не знаю точно, чи це воно, що я думаю. Зараз побачимо. Отако на дорожці, на пригорбку, вийшло відкопати сигнальчик. Сигнальчик був незрозумілий. Десь видно на ребро було. Та він і остався незрозумілий. 11. Це я вже зрозумів, що це не срібло. 11 срібло, я сумніваюся, що буде сигналити. Дивіться. Кришка від годинника кишенькового і напис «Анкер, хрен поймеш». Дивіться, яка. Ну це вже не срібло, це щось, може нержавійка якась чи що. Вже вдома провірю. В когось відломалась кришечка. Може, і десь годинник лежить. Але з написом я перший раз знаходжу таким. Цікава знахідка. Так, відходив я 2 годинки по такому чудовому лісі. Так, покажу, що вже знайшов. Ще десь 2 годинки похожу, побачимо, що ще попаде.
Це я так поки покажу, ще випало дві монетки. Одна ходячка 25 копійок, яка вже не ходячка 94-го року, і десятка 1980-го. Поки все. Надіюсь, щось ще буде. Спробуємо онлайн, наче такий сигнал непоганий. Непоганий. Що тут може бути? Хоч би якась монетка цікава, може, хоч би мідна. Так. Глибокий сигнальчик. Ну. Може глибокий, то може монетка буде? А може ні. «28-29. Все можливо. Так. І що у нас? А тут неможливе можливо. Така накладка з ножа. Да, ну таке буває. Що ж зробиш? З тієї ями ледве видовбав з корнів. І, якщо чесно, чуть штани не наклав. Я ще такої монети не знаходив. В нашому лісі. Да, і в принципі, наче не знаходив зовсім. На кінець-то срібельце. І не наше навіть. Круто. Одна марка. Німці. Дивіться, який стан. Супер. 1878 рік. Ай. Тут затерто. Та ти що? Оце-то монетка. Оце-то монетка. Комариків не дарма я кормлю. Шикарно. Так що сьогодні як-не-як. Ще щось в лісі та й залишилось. Напевно, треба частіше виїжджати. Чуєте, як гудять комарі? Це просто капець. Дочекався сезону комарні. Треба тут покрутитися. Рік чудовий. Я вроді би знаходив початок 900-х. А це 1878. Круто. Так, напевно, я вже піду до машини. Вилетіла в мене ще 3 копійки 73-го. І тільки що випала також біленька монетка, але це вже наша. 2 копійки, дуже рідко їх зараз можна знайти. Алюмінієві 2 копійки, 93-й рік. Стан ще чудовий, ще не з'їло її нічого. Так, якось так. Підемо до авто. І побачимо, може ще щось знайду, а ні то. Ну, ще півгодинки. Вийшов я вже до цієї виробки. От машина стоїть. В центрі кадру. Підходжу вже. Та й так, зараз, напевно, буду збиратися, та й покажу знахідки. Ну що ж, от і все на сьогодні. Показую, який в мене сьогодні результат.
я сказав би, непоганий. Так. Дві з-під Житомира приїхало. Пробочки. Так, ну це все, в принципі, ви бачили. Ця монетка супер вообще. І отак ще. Коротше, дві цікаві знахідки. Одна цікава, а друга супер. Якось так. Треба виїжджати, що робити. Вдома так, також сидіти не цікаво. Ну що, всім до зустрічі на каналі. Пока.